З 1 квітня купити деякі ліки без рецепта буде неможливо. Перелік препаратів, яких стосуватиметься нововведення, можна переглянути в Державному реєстрі лікарських засобів. Загалом в області 276 лікарень, де можуть виписати рецепт. В той час пацієнт може обирати самостійно, за яким рецептом отримуватиме ліки – електронним чи паперовим. Втім, видача паперових продовжуватиметься лише до кінця воєнного стану. З часом залишаться виключно електронні рецепти. Щоб отримати електронний рецепт, необхідно буде обов'язково звернутися до лікаря. Це можна буде зробити особисто або дистанційно. Виписати електронний рецепт може лікар будь-якої спеціальності, державної чи комунальної або приватної форми власності. Такий електронний рецепт можна буде отримати незалежно від наявності декларації з сімейними лікарями, але з новою умовою має бути обов'язкова реєстрація пацієнта в електронній системі охорони здоров'я.